Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем чате будем говорить и обговаривать самые актуальные новости, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. И я рада представить гостя этой студии Володимир Омелян, министр инфраструктуры Украины с 16 до 19 роки. Витаю вас. Салям алейкум. Алейкум селям. Давайте начнем нашу с вами беседу с такой актуальной новости. Утверждение плана формирования территории общин аннексированного Крыма состоится сразу после его возвращения под контроль Украины. Об этом премьер-министр Украины Денис Шмыгаль сказал на заседании правительства 27 мая. Давайте послушаем его прямую речь. Сьогодні визначний день, адже сьогодні ми завершуємо важливий етап реформи децентралізації, затверджуємо останніх 3 перспективних плани областей, які сформовані за виключенням окупованих територій, а мається на увазі Автономна Республіка Крим, тимчасово окуповані території Донбасу і Луганська, звичайно ж, попадають в перспективне планування. Щодо Криму, то це питання розглядається. Ми проводимо консультації, в тому числі на всіх рівнях, і цей план буде сформований негайно після звільнення Криму і завершення цієї окупації. Ну, а в эфире телеканала АТР народный депутат Украины от фракции «Слуга народа» Виталий Безгин объяснил, в чем заключается перспективный план в рамках децентрализации относительно оккупированного Крыма. Давайте его послушаем. Ми проводили з цього приводу консультації з представниками кримсько-татарського народу, що після окупації відбулося чимало факторів, які впливають на, так би мовити, ті дані, що в нас є до окупації. Тобто мова йде про міграцію, мова йде про зміни в інфраструктурі. Тобто ми наразі не можемо зробити це якісно, але в той же час ми не можемо, звісно, не говорити про Крим як в геополітичному, так і внутрішньополітичному плані. Тому Крим буде присутній в новому районуванні, тобто в Криму будуть нове районування, нові райони. Ну вот первый вопрос, который возникает, зачем? Есть ли смысл сейчас в условиях, когда Крым оккупирован, вносить Крым и менять его территориальное устройство в рамках децентрализации? Ну, по-перше, важливо, щоб Крим був постійно на порядку денному і був серед топ-подій, які обговорюються. Ми пам'ятаємо перших півроку влади Зеленського, коли про Крим просто забули. І тільки завдяки опозиції, завдяки активній позиції кримсько-татарського народу, слово Крим взагалі звучало. Зараз ми маємо трошки іншу ситуацію, начебто Зеленський щось згадав, і що це дійсно територія України, що там український народ, і треба про нього дбати. Я знаю, що в нього була окрема зустріч з представниками і Меджлісу. Да, 18 мая. Було дуже багато обіцянок різного характеру, я поки що не бачу жодних, що хоча б почала виконуватися, але побачимо, як це буде далі в просторі. Сьогоднішні плани Кабміну, бо це поки що все ще плани, так, я не бачу наразі ясної логіки, чому саме таким чином відбулося районування. Це якраз про те, що ми говорили з вами на початку передачі. Чи були консультації якісь, власне, з кримсько-татарським народом? Чи їхні пропозиції, зауваження, побажання враховувалися? Ну, вот Виталий, вот мы только что слышали, он говорил, что были какие-то консультации. Ну, я від Меджлісу цього не почув. Можливо, були, але тоді мала бути підтримка з боку представників кримсько-татарського народу, чітко, що так, ми підтримуємо, це правильно, це мудро, тому що наразі такої вот комунікації немає. Вчера у нас в эфире к нам включался председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Он сказал, что к ним в руки уже передали драфт постановления Верховной Рады Украины, которое они сейчас читают и изучают, и будут потом уже представлять свої... Тобто поки що реакції фактично такої немає, тобто на стадії вивчення, але добре, що це звучить і на засіданні уряду, добре, що президент України приділяє цьому велику увагу, бо без цього не буде подальшого прогресу. Якщо ми будемо забувати питання Криму, Росія тільки буде це використовувати для того, щоб просто асимілювати повністю і територію, і мешканців. Но вот обсуждение реформы административно-территориального устройства и деления Крыма может ли отвлечь от других наиболее важных вопросов по Крыму? Разве это приоритет? Ну, безумовно, може бути і ця подія. Ми бачимо, що нова команда всіляко використовує будь-які інформаційні приводи, щоб переключати увагу. Та здавалося, що людей болить одне, а потім кажуть, та ні, тут ситуація така, давайте ми поговоримо про районування. Тому має бути активна позиція і активний порядок денний з нашого боку.
що має звучати на нашу точку зору. І ми бачимо, що Зеленський реагує, коли це в інформаційному просторі, коли це не просто одна людина сказала там чи двоє, а це позиція в випадку Криму. Це має бути позиція і українців, активної войовничої меншості, як називають, так, і кримськотатарського народу. І тоді воно піде. Вот я когда говорю про важные наиболее другие вопросы, я в том числе имею вопрос внесения изменений в Конституцию Украины в части крымско-татарской национальной территориальной автономии. Понятно, что у Крыма есть свои нюансы, отличающие ее от других и вообще в принципе от всех регионов. И это наличие там коренного народа, у которого есть необходимость реализации его прав. И также присутствие там вот отдельного города с другим статусом, это Севастополь. Вот как вы думаете, если проводить вот подобные реформы в Крыму до внесения изменений в Конституцию, это не будет ли вот просто ненужным трудом? Ну, ви знаєте, в будь-якого процесу, особливо на рівні державного управління, має бути певна логіка. Зараз вона відсутня, тобто вони взяли просто фрагмент великої історії, давайте ми займемося районуванням. Хоча дійсно, мабуть, треба було почати широке обговорення і фактично вже імплементацію в Конституцію тих рішень, які відповідають реальній ситуації в Україні. Я розумію, що питання воно дуже дискусійне, і я от говорю з багатьма українськими політиками, кожен дивиться по-своєму на це питання, але я вважаю, що має бути щира, відверта позиція. Бо так, Україна є велика, але питання корінного населення в Криму, воно має бути захищено, має бути врегульовано, в тому числі і в Конституції. Ну вот относительно национальной территориальной автономии, вот видите ли вы желание, возможно, какие-то предпосылки нынешней власти, которая проявляет свою готовность внести изменения в Конституцию? Ну, я цього поки що не бачу. Навпаки, той процес, який почався при Порошенку, він фактично зараз загальмований, і я не бачу жодних таких реальних рухів в цьому напрямку. Так, якісь є окремі виступи окремих представників «Слуги народу», що вважають, що можемо повернутися до цієї дискусії, але справжніх кроків з боку влади я не спостерігаю. Нет просто какой-то заинтересованности или просто нет какого-то чиновнического желания? Я думаю, немає розуміння глобальності цього процесу і важливості цього питання не лише для кримськотатарського народу, але насправді і для України, і для цілого регіону. Бо це ж ми розуміємо, що питання в Криму, воно, якщо не буде врегульоване належним чином сьогодні, то Росія просто продовжує задушувати Крим в своїх так званих військових обіймах. Нам треба навпаки перевернути ситуацію на свою користь, щоб кримські татари відчували себе і в Україні, і в Криму на своїй землі. А как вы думаете, как это приблизить деоккупацию Крыма? Вопрос восстановления, реализации. Ми бачимо, що військовими методами це нереально, що Будапештський меморандум, який нам обіцяли наші і західні союзники, і Росія, він фактично забутий як документ, хоча насправді його треба використовувати і весь час піднімати це питання на всіх міжнародних форумах. І ми бачимо, що єдиний дієвий інструмент – це є політичні і економічні санкції щодо Росії. Це працює, і знову ж таки, навіть тематика подачі Дніпровської води до Криму, це є постійним елементом з боку Росії, бо вона відчуває критичну необхідність. Вони не можуть цього забезпечити. А ми, з свого боку, теж кажемо щиро, що населення Криму забезпечене питною водою в достатній кількості. Да-да, ми к воді Але ще перейдемо. коли ви хочете мати російські бази, ну, вибачте, це ваша проблема. Вот вы вспомнили Будапештский меморандум и страны, которые гарантировали нам нашу же территориальную целостность. Как вы думаете, мы совершили ошибку в свое время? Ну, Что поверили? ви знаєте, багато людей робили помилки і вірили чомусь. І це були помилки на рівні нації так само. Тобто я не думаю, що ми унікальні в цій ситуації, але так ми помилилися. Так ми повірили в пустий документ і в пусті обіцянки тих лідерів держав в тому історичному періоді. Чи нам би допомогло, щоб якщо це був не меморандум, а якийсь договір міждержавний? Я впевнений, ні. Тому що Росія своїми односторонніми діями в Чорноморському регіоні, в Криму і на сході України порушила всі міжнародні договори. Повністю всі безпекові. В тому числі і ОБСЄ, і по озброєнням, всьому іншому. Це їх зупинило, це їх не зупинило. Тобто їй нічого би не помішало? Теоретично, якщо б Україна була членом НАТО, це могло би зупинити Росію від прямої військової інтервенції, захоплення Криму і частин Донбасу. Але це теж дискусійне питання, бо коли я розмовляю з генералітетом НАТО, вони чітко стверджують, що ми не знаємо, що буде завтра, якщо раптом зелені чоловічки з Росії появляться в Естонії, чи в Литві, чи в Латвії.
появляться і зникнуть, зроблять якісь безчинства. Ну, яка має интересно, бути они также реакція будут НАТО? реагировать, как От, реагировали власне, в 2014 Вони не знають цього. І тут дуже складне питання. Бо ми бачимо, що насправді єдиної позиції НАТО зараз добитися доволі проблематично. Ми бачимо, що держави Старої Європи, і Сполучені Штати Америки дуже часто мають багато дискусійних питань в форматі, в тому числі і НАТО. Я сподіваюся, що в випадку військової загрози, безумовно, одразу спрацює пункт договору НАТО, який передбачає, що всі за одного, якщо є зовнішня загроза. Але це, знову ж таки, поки що це дискусія. Вот вы затронули тему воды. Давайте продолжим. В оккупированном Крыму заканчиваются запасы воды. Так высказался председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Он не исключает, что Кремль может пойти на силовые действия, чтобы открыть доступ к Днепру. Давайте послушаем его цитату. Швидше за все, росіяни можуть залучити третю сторону. Так було вже в 2015 році, коли до Криму перестала надходити електроенергія, тоді як посередники були в тому числі учасники Нормандської четвірки. Вони зверталися до президента Порошенка, щоб він забезпечив постачання електроенергії. Я просто виходжу з того, що води в Крим буквально через 1,5 місяця практично не вистачатиме навіть на військові потреби. Якщо не буде по-іншому вода постачатися до Криму, вони можуть піти на силові дії. Силові дії означають просування військ для забезпечення контролю до тієї місцевості, звідки вода може постачатися до Криму. Действительно, может ли Россия пойти на какие-то силовые действия, чтобы получить доступ к Днепру? Ну, я думаю, що пан Чубаров точно знає, що він говорить. І ще буквально 7 чи 10 років тому назад нам здавалося б неймовірним, що Росія захопить Крим. Вона це зробила. Тому можемо припускати будь-які сценарії. Ми повинні пам'ятати, що метою Росії було не просто Крим чи схід України. Метою Росії була вся Україна і, можливо, там колишні країни соцтабору. Вони хотіли повернутися на свої кордони старої ще Російської імперії. Ми їх зупинили. І я вважаю, що зараз шанси в Росії є дуже невисокі, але ми бачимо два фактори, що в Росії величезні внутрішні економічні проблеми, які влада Путіна не знає, як вирішити. В Росії є інший фактор, що Путін старіє, і коли настане його смерть, незрозуміло, але це може бути швидко, і його це теж підтискає внутрішньо як людину, та що він хоче щось встигнути завершити до своєї смерті. Тому ці два фактори можуть, на жаль, зіграти, що дійсно росіяни почнуть військові дії безпосередньо вже на півдні України для того, щоб отримати, зокрема, і воду. Але їм в цьому випадку доведеться дійти аж до верхів'ї Дніпра, я так підозрюю, тому що Це Херсонська область. Херсонська область, вона теж не все вирішить, бо це так, там канал, але знову ж таки подача де згори. Давайте сейчас подключим к нашей беседе Дмитрия Снігирьова, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас. Добрый день. Добрый день. Ну, вы слышали заявление председателя Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Чубарова, который сказал, что в оккупированном Крыму заканчиваются уже запасы воды, и он сказал, что не исключает, что Кремль может пойти на силовые действия, чтобы открыть доступ к Днепру. Может ли действительно юг Украины, а то и больше, оказаться сейчас под угрозой как раз-таки из-за воды? Ну, ви знаєте, по великому рахунку цей сценарій вже ж запущений. Йдеться про те, що Росія наполягає, власне, на військовій ескалації, але не безпосередньо в Херсонській області, а, наприклад, на сході України. Давайте згадаємо заяви лідерів самопроголошених республік Пасічника і Пушиліна про те, що наразі підрозділи двох так званих армійських корпусів переведені в режим підвищеної боєготовності. І, власне, паралельно з цим з'являється заява Піонтковського, російського політолога, який себе позиціонує начебто як людина, ну, скажімо так, противник режиму Путіна, але який заявляє про те, що Росія готова до ескалації військової напруги. Це буде йти про той сценарій, коли Росія буде тиснути на Україну в моменті постачання води в Крим через ескалацію військової напруги безпосередньо на сході України, це на території окупованих Луганських і Донецьких областей. Те, що наразі відбувається на окупованих територіях, це передислокація важкої бронетехніки, проведення батальйонних тактичних
навчань і висування ствольної артилерії калібром, заборонених мінськими домовленостями, безпосередньо до лінії зіткнення. От, власне, ці всі дії Російської Федерації варто сприймати як військово-політичний тиск на Україну в моменті можливого водопостачання в Крим. Я не виключаю, що йдучи на ескалацію на сході України, Кремль запропонує Києву вирішення цього питання, мається на увазі врегулювання ситуації на сході України в обмін на, власне, врегулювання ситуації з водопостачанням в Крим. Ну а насколько сложной сейчас остается ситуация с наполняемостью водохранилищ в оккупированном Крыму? Вот насколько там сейчас ситуация сложная? Что они готовы будут, возможно, пойти на такие действия? Звичайно, вони вже йдуть на ці дії. Наразі те, що запаси води, це на рівні 30%. Тобто можемо говорити, що промислове споживання води такими об'єктами критичної інфраструктури Російської Федерації, воно наразі обмежене. Відповідно, йдеться тільки про водозабір для безпосередньо, скажімо, потреб цивільного населення. Відповідно, Російська Федерація, враховуючи ці фактори, почне військово-дипломатичний тиск, і він вже почався, з метою унеможливити можливі негативні сценарії для себе на території анексованого Криму. Ви знаєте, мене тут лякає ситуація, коли, власне, проблематика Криму наразі залишається за дужками української дипломатії. Тобто навіть останні заяви пана Кулеби свідчать про те, що всі дипломатичні зусилля Києва будуть направлені в першу чергу на врегулювання ситуації на сході України, і лише потім буде, скажімо, винесено питання щодо можливого сценарія повернення анексованого Криму. Це дуже небезпечно на тлі подібних заяв, власне, і пана Піонтковського, і тих дій, які розгортаються безпосередньо на території окупованих районів Луганських і Донецьких областей. А скажите, вот если говорить не о военном каком-то давлении со стороны России, чтобы возобновить поставку воды на территории оккупированного Крыма, а вот если говорить о политическом каком-то давлении, ощущается ли это на нашу власть? И что они могут сделать такого, чтобы, допустим, наша власть пошла на уступки? Звичайно, давайте подивимося, що, власне, в принципі, наразі питання проведення нормандської зустрічі фактично педалюється саме Російською Федерацією. Так само питання обміну військовополоненими, воно фактично зависло в повітрі. Останнє засідання трьохсторонньої контактній групі показало всю безрезультативність роботи української групи і, відповідно, яка була заблокована відверто російською стороною. Тобто всі так звані мирні ініціативи української сторони, а це розведення військ, відкриття додаткових КППВ і відповідно прийняття рішення, що безстрокове припинення військового протистояння, воно фактично провалено через позицію Російської Федерації. От, власне, ці дії трьохсторонньої контактні групі в Мінську і варто розглядати як елемент політичного тиску Російської Федерації на Україну в моменті саме відновлення водопостачання на території анексованого Криму. Спасибо большое. Дмитрий Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Право справа», був з нами на прямому зв'язку. Насколько водоснабжение Крыма сейчас является сильным инструментом для Украины, для давления на Російську Федерацію? І що дійсно вона може зробити? Насправді це завжди було сильним питанням постачання води до Криму, бо ми розуміємо особливості цієї території. І вони накладаються на особливості погодних умов останнього року. Коли посуха і фактично недостатність опадів спричиняє до зменшення обсягів води і в Україні, і на шляху до Криму. Ми розуміємо, що фактично по всій Україні вода, яка використовується для населення чи для промислових цілей, це 70% поверхневі води. Тобто, знову ж таки, Дніпро або його притоки. І вона критично важлива для Криму в тому числі. Чи може бути це інструментом для переговорів? Так, безумовно, але я би закликав нинішню владу і «Слуг народу» отриматися від будь-яких кроків в цьому напрямку, поки не вирішено кінцево питання повернення Криму.
Бо будь-яка дискусія, що ми сьогодні відкриємо воду, а там завтра сядемо за стіл переговорів з росіянами і потім вийдемо на якусь формулу, вона не спрацює. Колега дуже правильно сказав про підсумки тимчасової комісії. Вона ні до чого не привела. Тобто Зеленський, який рік розповідав, що буде ось мир, ми вирішимо всі питання, зараз констатує для себе внутрішнього і потім буде змушений сказати так само і політично, що, вибачте, я помилявся. З Росією домовитися неможливо. Я вже раз приводив приклад, що насправді єдина нація, яка домовилася свого часу з тогочасною Росією чи Московією, це були монголи. Бо тільки тоді росіяни прийняли умови іншої сторони і іншої нації, трималися цього пакту. Всі інші, вони завжди потім казали, що будь-яка угода з Росією не варта паперу, на якому вона підписана. Какая должна наша быть позиция сейчас по воде? Я вважаю, що, по-перше, нам треба повернутися до формули, що немає окремо східних територій України, немає окремо питання Криму. Це єдиний комплекс питань. І це те, що повинно росіянами сприйматися без будь-яких обговорень. Тобто ми говоримо про все, а не окремо одне, окремо інше. Що зараз б'ють росіяни? Вони стараються всіляко завершити режим санкцій. Під різними приводами, такими шляхами мікропоступок або обіцянок взагалі цих мікропоступок. Це не можна допускати. Бо як тільки знизиться режим санкцій, Росія одразу забудуть все інше питання. У нас буде та сама ситуація, що ми маємо з Придністров'ям Молдові чи з Абхазією і іншими окупованими Росією регіонами. Друге питання, у нас має бути чітка консолідована позиція з західними партнерами. Нічого про Україну без України. Це був принцип Порошенка, який зараз порушується. Ми чуємо весь час то в Берліні, то в Парижі, то в Вашингтоні якісь розмови про Україну на двосторонніх переговорах лідерів Росії і цієї держави. А про що ви говорите? Ну вот недавно Дмитрий Козак ездил в Германию. Да. Так, це така загадкова поїздка, тобто, про яку ми отримали сухий коментар російської сторони і німецької, але ви про нас говорите. Ви говорите про нашу територію, про наших людей, які знаходяться під окупацією. І ви вважаєте, що це можна робити з нашою спиною? Це некоректно, що не менше. Но наша страна тоже едет 2 июня. Едет глава офиса Андрей Ермак с министром иностранных дел Дмитрием Кулебой в Германию. Це обіцяно і побачимо, але поїздка Козака вже відбулася. Да. І це було одне із ключових питань. Ситуація в Україні і ситуація з санкціями. Ми там не були стороною. А те, що там потім поїде Єрмак, який для мене більше агент ФСБ, ніж керівник Офісу президента України, то мені це полегшення жодного не дає. Ми можемо пригадати, що було перед Парижем, перед нормандською зустрічю. Яке емоційне збурення було в суспільстві, тому що всі вважали, що в Парижі Зеленський може піти на російський сценарій, який був підготовлений спільно з Єрмаком. І тільки виступи публічні людей зупинили Зеленського від цього. Він був змушений під час переговорів з президентами Франції, Німеччини і Росії сказати, що якщо я підпишу цей документ, тоді вам доведеться його втілювати вже з іншим президентом України, бо мене просто викинуть з Банкової. І це стримало його від капітуляції України. Ну вот про санкции я хотела поговорить чуть позже. Вот что я хотела спросить. Вот вы знаете, что из уст некоторых наших парламентариев, а именно от представителей правящей партии «Слуга народа», некоторое время назад звучали идеи о том, что нужно поставлять воду в Крым, что в Крыму якобы там какая-то гуманитарная катастрофа. И когда новоизбранный премьер-министр Шмыгаль выступал с трибуны Верховной Рады Украины, он тоже об этом говорил, что там наши граждане, там граждане Украины, и как бы хоть с цистернами, хоть с баклажками воду поставлять туда будет надо. Вот просто они проснулись утром, пришли и решили об этом сказать, или же все-таки эти идеи откуда-то поступают, или же они просто ретранслируют чужие идеи? Что это было? Це сценарій, чітко, я можу сказати, бо якщо ми проаналізуємо оці всі начебто випадкові виступи «Слуг народу», ми бачимо, що вони не випадкові. Вони йшли чітко по наростаючій. Спершу один депутат, так між іншим, зауважує, а що у нас, до речі, з водою Дніпровською до Криму? А інший каже, а давайте розглянемо питання постачання води до Криму. А третій каже, що, ви знаєте, це точно треба вирішити, бо там страждають українці. Ми ж проти них виступаємо. І оце, знаєте, кожного разу з підвищенням і градусу, і полеміки вкидається суспільство, що це навпаки гуманітарна місія. Це не повернення до тями агресора і зупинення агресії, завершення деокупації, повернення Криму до України. А це не таке умиротворення ситуації, заспокоєння, нам треба рятувати людей. І я вважаю, що це був абсолютний російський сценарій, але оскільки він отримав різку публічну реакцію, що це недопустимо, що ми не торгуємо територіями України і українцями,
то це було зупинено в часі. Вони будуть це пробувати повторити знову, бо в них наростає критична ситуація, в них немає виходу. Якщо вони сяк так вирішили питання енергозабезпечення півострова, то в випадку води рішення немає. Ну вот знаете, в некоторых украинских телеграм-каналах пишут, что в ОП есть огромное количество экспертов, которые поддерживают мнение, что воду в Крым надо пускать, но сделать это вот, как вы сказали, гуманитарный шаг от Украины в отношении своих граждан, живущих на временно оккупированной территории. Чьи интересы вот преследуют эти люди? Возможно, у вас есть какая-то информация? Действительно ли есть такое количество экспертов там, в офисе президента, которые эту идею продвигают? Ну, я здивуюся, якщо ми знайдемо хоча б одного експерта в офісі президента. Поки що ми його не можемо знайти ні в політичній, ні в військовій, ні в економічній, ні в гуманітарній сферах. Президент сам визнає, що не може знайти міністра культури, наприклад, це ключовий експерт з питань культури. Тому, якщо там в них хтось буде з питань Криму, ну для мене це буде приємна несподіванка, навіть якщо це буде російський громадянин з посвідчення ФСБ. В випадку цієї ситуації, я думаю, що вони стараються просто виконувати російські побажання, бо Зеленський все ще вірить, що шляхом умиротворення Путіна йому вдасться стабілізувати якимось чином ситуацію і дати таку надію на майбутнє, що, можливо, питання Криму колись буде знову підняти, і Крим повернеться в Україну, як він сам розказує, що це таке питання довготривале. Типу, так, я за повернення, Крим – це Україна, але потім, не сьогодні. Я сподіваюся все-таки, що вони візьмуться за розум і, власне, маючи публічну підтримку. Як часто це роблять політичні лідери? Що, вибачте, за мене проголосувало 73% людей, і 73% людей виступають за унітарну державу з Кримом в складі території. І по-іншому я зробити ніяк не можу. Так само має бути тут публічна позиція, що постачати воду з Дніпра в Крим до вирішення питання повернення Криму і до вирішення питання військової агресії Росії в Україні ми не можемо. Ну и плюс, наверное, нужно же обращать внимание на международное право, не обращать, а его учитывать, потому что есть Женевская конвенция, которая гласит, что ответственность за оккупированную территорию возлагается на страну-оккупанта. Абсолютно вірно. Плюс ми маємо дикі факти репресій проти місцевого українського населення. Тобто, фактично, це порушення всіх прав і свобод людини відбувається зараз в Криму, тільки тому, що Росія хоче перекрити голос кримськотатарського народу, перекрити голос українців, щоб всі там аплодували окупації, казали, що, як слава Богу, ми дочекалися Путіна. Ну, цього точно не буде. Канцлер Германии Ангела Меркель заявила, что политику санкций в отношении Российской Федерации необходимо сохранить. Давайте послушаем ее цитату. Цей канон правил і цінностей Росія неодноразово порушувала. Росія в нашому безпосередньому сусідстві створила низку невирішених конфліктів, анексувала в порушення міжнародного права український півострів Крим. Вона підтримує маріонеткові режими на частинах Східної України і втручається в західній демократії гібридними інструментами. Якщо не буде прогресу в Мінському процесі, то нам потрібно буде дотримуватись санкцій. Ну что ж, услышали заявление Ангелы Меркель. Германия. Насколько, по-вашему, вот нам стоит доверять Германии как нашему партнеру, особенно в последнее время, учитывая вот Минские соглашения, позицию Германии, позицию Франции? Ну, ми не можемо бути наївними і очікувати, що раптом Німеччина, чи Франція, чи Сполучені Штати захочуть вирішити всі українські проблеми, допомогти виключно Україні, забуваючи про власний народ. Цього ніколи не буде, і цього ніколи не траплялося. Кожна держава є егоїстом, і це природньо. Тому не треба чекати від когось чогось більшого. Так? Але в випадку Меркель я вважаю, що вона займає більш проукраїнську позицію навіть, ніж проросійську, і це мене тішить. Бо незважаючи на те, що є окремі гарячі голови в Україні, які критикують інколи її слова, що вона недостатньо жорстка, чи навпаки допускає можливості там якихось санкційних речей зняття, вона чітко весь час артикулює, що так, в мене є звернення великого німецького бізнесу, які хочуть працювати в Росії. Через санкції вони цього не можуть зробити. Але позиція уряду Німеччини одностайна і однозначна. Поки Росія порушує міжнародне право, поки вона анексує незаконно українські території, ми не можемо говорити про зняття санкцій проти Росії. І це добре. Але, знову ж таки, ми повинні не забувати, що Меркель – це канцлер Німеччини, вона не канцлер України. І якщо ситуація, не дай Бог, зміниться, або ми поміняємо риторику, що в нас війни немає,
що в нас в голові мир, що Путін не такий вже агресор, а може взагалі не називати його агресором. І давайте ми потім щось там вирішимо, а сьогодні можемо знімати санкції. То, безумовно, Захід тоді знизить плечима і скаже, ну, якщо українці самі про це говорять, то чого ми маємо воювати за українців? Ну и плюс, вот недавно появилось новость, что представитель Германии стал главой Европейского парламента. То есть можно ли тогда нам рассчитывать, что и вот очередная еще одна площадка, и плюс еще представитель страны-партнера для Украины, дружеской страны для нас, и мы там все больше и больше можем актуализировать вопрос временно оккупированного Крыма и Донбасса? Можемо на це сподіватися, але ми бачимо, що при владі Зеленського ми фактично втратили свою площадку в ПАСЄ. Так? Тобто там таке відбувається, не дуже добрі речі з поверненням Росії. Ми сподіваємося, що голос Німеччини буде такий самий сильний, як він завжди був, бо, відверто кажучи, навіть без цієї позиції роль Німеччини в Європейському Союзі є дуже великою. Так само, як Франція, як донедавна була Великої Британії. Але тут має бути постійна ґрунтовна робота з українського боку. А от я, на жаль, останнім часом бачу щонайменше, що темпи такої роботи суттєво впали. Свідомо це чи несвідомо, мені сказати важко, але це видно неозброєним оком. Ну вот, если Ангела Меркель высказалась о санкциях за отсутствие прогресса в Минске, то глава фракции «Голос» Сергей Рахманин вовсе скептично относится к перспективам Минских соглашений. Об этом он сказал в эфире нашего телеканала. Давайте его послушаем. Вони, а, не мають жодного юридичного сенсу. Б, вони не працюють. В, вони ніколи не будуть працювати. Не йдеться про те, що от ми виходимо і кажемо, все, Мінські угоди від сьогодні не працюють. Йдеться про те, що ці угоди підлягають ревізії, а на ревізію Росія не погоджується. Минские соглашения, как вы считаете, можно ли их еще реанимировать? Или, возможно, не нужно их реанимировать? Возможно, по-вашему, они работают? Я достатньо теж скептично ставлюсь до Мінських угод. Я вважаю, що ключова мета цього документу і цього формату було для того, щоб просто Україна отримала передишку і паузу для кращої підготовки відбиття російської агресії. Вони цю функцію виконали. І, мабуть, треба дивитися, які подальші ефективні механізми мають бути впроваджені. Але це не означає, що ми сьогодні забуваємо про мінський формат і будемо сідати, фантазувати про щось інше. Поки ми не розуміємо чітко, що в нас є консенсусна підтримка або підтримка більшості в цій ситуації, що ми точно маємо Захід на своїй стороні, тоді ми можемо робити якісь наступні кроки. До цього моменту, коли сама влада коливається, коли сама влада не називає війну війною, коли вона не говорить про відверту російську агресію, а там розповідає, що максимум якісь російські військовослужбовці там бігають по території Донбасу чи займаються недома чи в Криму, це не та риторика, яка має звучати від президента, від уряду і від переговірників. Ну а ми уверені, що Запад на нашій стороні? Якщо ми покажемо силу на своєму боці, і я завжди виходив, що Україна сильна тільки завдяки внутрішньому ресурсу. Тобто, якщо це якісна реформа, і ми маємо сильну армію, тоді ми можемо мати сильних партнерів і союзників. Якщо ми самі не знаємо, що ми робимо, якщо у нас державні інститути повністю зруйновані, тоді, звичайно, знайти партнерів набагато важче. І це, як і в повсякденному житті, так само на рівні державного і міжнародного співробітництва. Ну вот смотрите, у нас есть Минские соглашения, да, можно по-разному к ним относиться, но первый пункт Минских соглашений – это прекращение огня на Востоке не выполняется. Тогда смысл? Может, нам стоит выйти с них? Ми можемо вийти, але що далі? Тобто тут дуже важливо, я за першою освітою міжнародник і почав працювати, власне, в МЗС, свою кар'єру розпочав. Я чітко розумію, що вакууму бути не може. Так? Тобто, якщо ми відмовляємося від чогось одного, тоді ми маємо переходити в якийсь інший формат. От що ми можемо зараз запропонувати, я не знаю. Бо якщо сам же Зеленський під час підсумкової прес-конференції за перший рік так з гіркотою стверджує, що що концепція «просто перестать стріляти» як-то так не дуже працює, але тим не менше все ще сподівається, що вона раптом запрацює, про що ми можемо говорити з Заходом? Навколо якої ідеї об'єднувати коаліцію чи відновлювати фактично вже втрачену коаліцію? Бо, на жаль, єдиним результатом на зовнішній арені
що ми майже втратили підтримку західних союзників. Ну и плюс недавно представитель Украины при миссии Организации Объединенных Наций Олег Николенко сказал, что Россия во время своего выступления уже откровенно и открыто начала шантажировать нас. И российские представители сказали такую вещь: пока не будут сняты санкции с Российской Федерации, огонь на востоке Украины не прекратится. То есть они уже откровенно нас шантажируют. Так, ну вони ж завжди хотіли, бачите, переключити нас в формат двосторонніх відносин між так званими представниками окупованих територій і Україною, що ми тут ні до чого. А зараз вже переходять до риторики іншої публічної. Але очевидно, що поки в нас не буде внутрішньої сили, поки вони не будуть бачити, що давити на Зеленського сенсу немає, бо Зеленський – це президент України, а не просто випадкова людина, яка потрапила на цю посаду, тоді в нас можливий прогрес. Але наразі ми все ще коливаємося, ми все ще не можемо визначитися. Так, з Росією прогрес можливий? Я вважаю, ні. Вони сподіваються знайти якісь спільні точки дотику. На що вони сподіваються? Я вважаю, що зараз під час окупації в Криму не найкращі часи для окупованого населення. І в них немає такої розкіші. Давайте ми ще почекаємо рік, там ще 5 років, ще там 50 років, поки Україна нас поверне. Ну, нам треба активніше працювати. А на что, как вы думаете, рассчитывает окружение Зеленского, который ему, возможно, говорит о том, что с Путиным еще можно о чем-то договориться, можно прийти к какому-то консенсусу? Ну, на жаль, вони повернули найгірші часи Януковича, коли представники так званої української влади торгували своїм впливом в Москві. Ну, там Єрмак розповідає, що я там зараз злітав, поспілкувався, там у нас з Путіним все хорошо. Тому Медведчук полетів, теж розказує, що я там буду кумом Путіна і далі, як і був раніше. І от ці речі, вони, на жаль, можливо, дають Зеленському ілюзію, що переговори можливі. І навіть якщо не буде повністю його бажання чи його позиція, вони встретяться десь посередині, так як казав Зеленський під час своєї улюбленої методики переговірного процесу. От, на жаль, це знову ж таки це торгівля ілюзією. І от за рахунок цього, що вони виграють час, хтось там краде якісь гроші з державного бюджету, хтось там має доступ до якихось інших ресурсів, хтось там сподівається, що знову російський газ піде в Україну і буде знову там Росукренерго, і буде там президентський відсоток з цього всього. Ну, тобто сподівання в кожного різні, але я вважаю, що вони просто є продавцями повітря, бо в Росії мета чітка. В них мета окупація України. Тобто Крим, частина Донбасу – це тільки початок цієї історії в російському баченні. Ну и Запад тоже надеется на то, что с Путиным еще можно договориться, можно как-то решить и урегулировать этот вопрос мирным путем и так далее. На что тогда рассчитывает Запад? Вот что должна сделать Российская Федерация, чтобы они поняли, что амбиции России – это даже не только Украина? Ну, пригадайте перші тижні коронавірусу в Європі, це було цього року, коли Італія ображено публічно каже, що ми сподівалися на підтримку Європейського Союзу, що зараз всі ресурси Європейського Союзу будуть скеровані в Італію, щоб врятувати нас від пандемії, яка вбиває італійців. Підтримки не було жодної. Якщо ми маємо ситуацію в вузькій сфері медичного обслуговування, медичної загрози для населення, то невже ви думаєте, що раптом німецькі там чи італійські легіонери прокрокують Апієвою дорогою до України, будуть захищати східні кордони чи південні кордони України? Вони точно цього робити не будуть. І, безумовно, так, вони хочуть домовитися з Путіним. Ми бачимо, що Путін інвестує величезні ресурси в західних політиків, чітко обіцяючи їм, що от сьогодні ви канцлер, там, чи президент, чи прем'єр-міністр, а завтра ви підете на пенсію. А от на цій пенсії у вас два варіанти. Або ви отримуєте 1000 або 2000 євро і живете невідомо як. Або ви стаєте там членом правління Газпрому там, чи якогось Нафтогазу Російської Федерації. І там будете отримувати чудовий бонус, там, $1 мільйон, $2 мільйони в місяць, в рік. Це для політиків приманка. Вони теж люди. Так, вони німці, вони австрійці, вони італійці, але вони люди. І він діє на такі таємні пружини. Тому я вважаю, що насправді Росія буде максимально робити все можливе, щоб роз'єднати Захід, щонайменше навколо українського питання, і потім заставити Захід повірити, що Україна не здатна сама створити ефективну державу, і Заходу буде набагато комфортніше, коли Україна буде контролюватися Путіним. Оце ця ідея, яка постійно з боку Москви лунає, до Брюсселю, до Берліну, до Риму і до Парижу. Якщо ми будемо активні, ми зможемо цей голос пересилити. Але найактивніший голос – це наші результати наших реформ, яких поки що немає, і замість обіцяного процвітання ми маємо просто падіння.
Вот мы говорили с вами про Минск. Можно по-разному относиться к Минским соглашениям, к нормандскому формату. Но так или иначе по Донбассу на международных площадках хоть какие-то переговоры ведутся. Однако по Крыму вот подобных переговоров, к сожалению, мы не наблюдаем. Но, собственно, вот недавно была пресс-конференция президента Владимира Зеленского, на котором мы у него спросили, будет ли создана какая-то площадка переговорная по Крыму, на что он ответил, что это несправедливо, да, пришло время уже что-то делать в этом направлении и решать. Вот стоит ли рассчитывать, как вы думаете, что такая переговорная площадка по Крыму когда-то, либо в какое-то ближайшее время будет создана? Я, до речі, дивився уважно цю прес-конференцію і помітив, що насправді, якби не ваше видання, то взагалі питання Криму би не прозвучало. Да. Це було фактично на завершення прес-конференції, коли вже було оголошено, що все, і тоді там прориваєтеся мужньо до мікрофона, що а все-таки питання Криму, пане президенте, ви ж український президент. Я не вірю, що Зеленський здатний це питання серйозно проштовхувати вперед. Я не бачу з його боку таких дій і такого навіть бажання робити. Він розуміє, що якщо Путін ще готовий обговорювати питання окупованого східного Донбасу, якимось чином робити вигляд, що вони там будуть мінятися полоненими, всіма іншими речами, то в питанні Криму для Путіна істерика. Бо він хоче бути самодержцем, який вернув Крим ісконно на руську територію під російську корону. І для нього будь-який сигнал, що Крим – це Україна і Крим – це окупована територія Росією, для нього одразу викликає відторгнення і самоізоляцію. Зеленський це теж розуміє, і в нього немає достатньо сили сказати Путіну в очі, що, чоловіче, ми не розглядаємо окремо питання Донбасу, ми не розглядаємо питання окремо Криму. Згадайте цю Паризьку конференцію, про яку ми вже говорили сьогодні з вами. Питання Криму там теж прозвучало лише на прес-конференції. Да, і то так Зеленський там підняв очі, прочитав швиденько, і щоб ніхто не образився. Тобто під час самого нормандського формату, під час переговорів лідерів на багаторівному рівні цього не звучало. І це ствердили всі фактично учасники цих переговорів, навіть потім сам Зеленський сказав те, що, я сказав про Крим, але не прес-конференції. Ну, наверное, наивно было бы предполагать, что вообще Россия согласится на какую-то переговорную площадку по Крыму, да, и пойдет на это по доброй воле. Может, не стоит Россию привлекать? Может, в Гааге, да, возможно, создавать какую-то группу стран, какую-то площадку, которая бы разрабатывала механизмы санкционного давления на Россию еще больше? Власне, я дуже чекав, що в Парижі, чи під час наступної зустрічі, якщо вона взагалі ще буде в нормандському форматі, президент України має почати питання з Криму і Донбасу. Не окремо Донбас ми обговорюємо, а потім згадати десь про Крим на прес-конференції, а чітко в присутності президентів інших держав сказати, що для нас це наша земля. І ми її не розділяємо на першу категорію і другу категорію, або на першу стадію і другу стадію. Цього не було зроблено. І я боюся, що при Зеленському це зроблено і не буде. Чи створювати формат друзів на якійсь іншій площадці в тій же Гаазі? Так, можна. Але хто це буде робити? Зеленський, його команда? Я не вірю. Ми ледь-ледь дотиснули питання Керченської протоки і проходження наших суден військових. Ледь-ледь. І арбітраж йде дуже тяжко. Вы знаете, впервые в истории Министерства иностранных дел Украины появился спецпредставитель по санкционной политике, и им назначили Алексея Макеева. С нами сейчас на прямой связи политический эксперт Валерий Клочок, который нас слышит. Витаю вас. Витаю вас. Да, ну как вы относитесь к вот этой новости, что у нас появился спецпредставитель по санкционной политике? Что это нам даст? Алло. Алло. Слышите? Да, дуже погано, перерив стали трохи чую. Да, зараз чуєте? Да, зараз чую нормально. Да, в МИД появился спецпредставитель по санкционной политике. Назначенным был Алексей Макеев. Как вы думаете, что это нам даст? Я, чесно кажучи, взагалі не бачу ніякого результату для України в тому, що був призначений якийсь спецпредставник по санкціям.
Чому? Тому що санкційна політика стосовно Росії, вона ведеться давно, і давайте скажемо правду заради, вона започаткована далеко не нами. Ми її підтримувати почали там з 15-го року, але санкції – це швидше тиск на Росію з боку інших країн в своїх інтересах, ніж інтересах для України. Тому що санкційна політика по відношенню до Росії для України фактично не стала тим інструментом, який би міг би припинити війну. Вона, дійсно стримує військову агресію, цього важко заперечувати. Вона створює дуже серйозні проблеми для Росії, але вона ніяк не вирішує питання України в частині повернення території того ж самого Криму та припинення військової агресії Російської Федерації. Тому призначення там чергового уповноваженого, точніше уповноваженого, не чергового, а взагалі уповноваженого з цих питань, я не думаю, що дуже суттєво додасть. Якщо це, звичайно, необхідно для формалізації якихось там речей в плані там судових позовів проти Росії і все інше, це може бути. Але в частині просування питання відновлення територіальної цінності, я цінності цій посаді и формализации не бачу. Но, может быть, все-таки вот этот спецпредставитель по санкционной политике будет коммуницировать с нашими западными партнерами и как-то вот координировать санкционную политику Запада в отношении России и усилять ее? Я перепрошую, він же лише представляє Україну, цей представник по санкційній політиці. І тут головне, як президент вибудовує свою політику зовнішню в частині повернення території, припинення війни. Він же лише буде ретранслювати позицію глави держави, а сам він її не визначатиме. Тому, в принципі, комунікація і донині зберігається. Є тристороння контактна група, є нормандський формат. Але ми з вами, пані Гульсум, це обговорювали нещодавно в ефірі. Я говорив, що для того, щоб якось питання зрушило з місця, не було нового подиху, треба змінити порядок денний. Ми його не міняємо. Це є велика проблема. Я погоджуюсь з паном Омеляном, який говорить, що для того, щоб зараз якось почати переговори по тому самому Криму, треба підняти це питання. Питання не піднімається. Я вважаю, що це є головна проблема на сьогодні. Формування іншого порядку денного. Дуже дякую вам. Валерий Клочок, експерт политический, был с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. А как вы относитесь к этой должности? Я знаю Олексія, він дійсно фахова, сильна, розумна людина, тому непогано, що вони виокремили напрям санкційної політики і її очолив цей напрям досвідчений фаховий дипломат. Єдине, що я теж повністю погоджуюся з колегою, що це нічого не вирішить. Не треба плекати ілюзії, тобто це не Курт Волкер, який представляє Сполучені Штати. Це спецпредставник аж міністра закордонних справ в кращому випадку. І наскільки буде великим його вплив в контексті аналітичного наповнення чи інформування президента, можливо, так. Технічних переговорів з країнами Заходу, можливо, так. Але чи захоче сам президент озвучити те, що йому підготують його радники чи спецпредставники? Величезне питання. Бо, власне, все починається з президента. Ми можемо 200 мати спецпредставників, чи 300 якихось там голів невідомих комісій, але поки Зеленський не захоче цього зробити, або не буде інший президент, мы не будем мати іншу ситуацию. Вот, знаете, мы всегда говорим про западные санкции в отношении Российской Федерации, про ужесточение этих санкций, почему Запад не идет на более радикальные меры, да? Но очень часто почему-то мы забываем про Украину. А достаточно ли сама Украина вводит санкции в отношении Российской Федерации, если у нас даже, вот мы говорим про милитаризацию Азовского моря, если у нас даже договор об общем использовании этого моря не денонсирован с Россией, и мы до сих пор там делим кому кильку, кому бички і так далі. Да? Таких викривлень дуже багато є. Наприклад, присутність росіян в багатьох сферах економіки України, причому достатньо потужна, і вони працюють, заробляють тут гроші і в енергетиці в тому числі, і в ресторанному бізнесі, і в готельному бізнесі. Тобто як? Ми воюємо чи ми не воюємо? Але тут ніколи не було одностайної позиції і українського керівництва. Її не було і її немає. І всі послалися, що це дуже складне питання, яке потребує великого обговорення. Я вважаю, що нам треба було діяти набагато рішучіше. Тобто, якщо це війна, то ми називаємо її війною, і ми воюємо. Якщо це локальний конфлікт між двома державами, таке в світовій історії теж трапляється, тоді ми, значить, ракетами гатимо один одного там протягом поколінь. Теж вибір.
Почему прошло 6 лет на самом деле? И почему на протяжении 6 лет мы не можем все еще называть вещи своими именами? Я имею в виду на законодательном уровне. Войну войной, Не знаю. агрессора агрессором. Чесно, Что мешает? ви знаєте, коли я припиняв авіаційне сполучення з Росією, я отримав шквал критики і політичного тиску. Коли ми хотіли закрити залізничне сполучення Росією, була та сама історія, і так його не дали зробити. Але я щиро вважаю, що якщо війна, то це війна. Якщо українці не мають роботи вдома чи хочуть десь поїхати працювати в іншій країні, то їдьте, будь ласка, до Європейського Союзу і повертайтеся іншими людьми. Тут багато є проблем, але, знову ж таки, це політичне лідерство. Якщо ти готовий взяти на себе відповідальність, якщо ти впевнений в своїх діях, то бери відповідальність і йди до кінця. Зеленським цього точно не спостерігається, бо він, бачите, у нього улюблене запитання, коли його щось запитують, що там, пане президенте, як ви вважаєте, от що робити в цій ситуації, він розхиляє голову і каже, а ви як би зробили? Ну, или зовет на работу. Ілі заводна робота, да, зробити вмісто мене. Ну, тобто це не вихід для лідера. Лідер має сам показати напрям, тобто робити є кому, та, і можна там допомагати, щоб помічники були. Але якщо ти сам не знаєш, куди ти йдеш, ти нікуди не прийдеш. Ну, у нас даже некоторые функции государственных органов выполняют общественники, правозащитники, да, гражданские деятели. И вот если говорить про товарооборот с оккупированными территориями, то ведь прекратилось это тоже благодаря общественным деятелям, благодаря просто активным людям. Вы помните блокаду Крыма 2015 года, Меджлис крымско-татарского народа, крымские татары, украинцы. То есть все, почему-то вот функции того, что должно делать государство, берет на себя общество. Ну, знаєте, якщо дивитися глобально, це недоліки молодої держави, молодої сенсі політичного. Так? Коли у вас немає чітких інститутів, бо в чому сила інститутів? В випадку будь-якої кризи вони задають ритм роботи державного механізму. В нас немає кому задавати, і в нас немає взагалі тоді розуміння, що треба робити. І кожен, як волонтер, ага, у нас там біда з армією, ми допомагаємо армії. Армії немає, йдемо воювати замість армії. Проблема з медициною, ми закуповуємо всі халати, шиємо, там постачаємо населенню і медикам. Тому, на жаль, поки не буде сильних інститутів, а сильні інститути теж не всім потрібні. Бо коли в тебе є сильний незалежний керівник, який каже, що пане президенте, ви робите дурницю, бо 1, 2, 3, 4, 5, а так пан президент чує, що він геніальний, що найвеличніший лідер сучасності, що в нього все вдається, чудова прес-конференція, а відосик взагалі замечательний. От, ну, тут є персональний вибір. Ну, время идет, к сожалению, и оно играет против нас. Уже прошло 6 лет, и вы знаете, на территории временно оккупированного Крыма продолжаются репрессии против коренного народа, и очень много политических заключенных, большинство из которых это крымские татары. Как вы думаете, вот все-таки ведутся же какие-то переговоры относительно освобождения и возвращения политических заключенных? Вот в Минске недавно договорились про обмен, ну, говорили там 30 на 30, наша страна все-таки настаивает на всех, но там тоже очень много вопросов относительно обменного ресурса и так далее. Но вот что делать с политическими заключенными? Стоит ли рассчитывать на их освобождение? Ну, я не бачу поки що прогресу навіть 30 на 30. Безумовно, будуть якісь обміни, але питання обміну людей, які були захоплені в Криму, я не пам'ятаємо, коли вони почали порушуватися. Тільки тоді, коли ми почали вголос говорити, що пане президенте, а як бранці з Криму? Де ці люди? Чому їх немає в списках? І потім в останню мить почалися якісь там зміни. Я не бачу комплексного підходу, бо ці речі, коли арештовують невинуватих чи арештовують людей, які мають абсолютно об'єктивну українську позицію, і це трапляється не лише в Криму, це трапляється на території і Росії, коли випадково якийсь українець незрозуміло чого туди поїхав, або там жив якийсь довший час. Більше того, навіть якщо ми згадаємо часи Януковича, згадайте, що росіяни були зробили звичайною росіянкою, яка просто очолювала українську бібліотеку в Москві. Вони просто її знищили, тільки тому, що там були українські книжки, і там могли, не дай Бог, збиратися українці. І це російська імперська політика, вони будуть знищувати всіх, хто буде заважати пануванню Москви. Це кримські татари. Зараз вони винищують одиниці. Перед тим винищували всю націю. Ми нещодавно святкували, відзначали Сумом річницю чергову. Тому тут тяжко мені сказати, що в цій ситуації робити.
Дуже дякую вам. Дякую вам. Володимир Омелян, министр инфраструктуры Украины 2016-2019 года, был гостем нашей студии. Благодарю. Чох сабылмыз. Ну, а мы не прощаемся. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР будет продолжаться. А в нашей студии будет следующий гость, участник Крымско-Татарского национального движения Синавер Ага Кадыров. Не переключайтесь, Коршкенч.